Тягнеш щось? Якась риба? Тихо. Ну, що таке? Я не розумію, як... Зацепило тут твоє... І що, не можна? Подожди, подожди. Ти, головне, не дьохаєш. Він дьохає, ти дьохаєш. Все. Так. Ну, давай. Тихо. Це твоя. На хороший карпик. Ну, я зараз зніму весь процес, який я закидаю. Зійшов? Що мені робити? Хай плавай. Да. Я попробую зняти. Что там, поплавало что-нибудь, да? Та у мене тут зразу кліє. Я тільки не знаю, чи на камеру буде видно. Ну-ка. Да. Та я вже зняв, але трохи полежить. Треба оператор. Це все гарно, я це знімав. Капець, всі зйомки. Прошляпав. Нічого не витащив.